Я хочу наголосити ще раз, що Україна дотрималась своїх зобов'язань і зараз відповідально поставилась до виконання всіх домовленостей, в тому числі досягнутих у Мінську 12 лютого, зокрема і комплексу заходів з виконання Мінського меморандуму 19 вересня і Мінського протоколу 5 вересня, і тих угод, які досягнуті в нормандському форматі і затверджені президентами Російської Федерації Володимиром Путіним, президентом Франції Франсуа Оландом, канцлером Німеччини Ангелою Меркель, президентом України Петром Порошенком. Згідно цих домовленостей, з нуля годин, як ви знаєте, 15 лютого мало б бути запровадження режиму припинення вогню. Режиму припинення вогню сталого, всеохоплюючого, тобто всі сторони мали би це забезпечити. І ви знаєте, що після цього, після такого сталого припинення вогню, мало вже наступити відведення важких озброєнь від лінії зіткнення, згідно зі всіма домовленостями, при сприянні моніторингу Організації з безпеки співробітництва в Європі і сприянні тристоронньої контактної групи. На жаль, попри сподівання на відповідальну позицію всіх сторін, що прийняли 12 лютого декларацію по запровадженню комплексу заходів, включно з Росією, а комплекс заходів, ви знаєте, також підписантами були ДНР, ЛНР. На жаль, і Російська Федерація, і так звані ДНР, ЛНР домовленості не виконують. Фактично руйнується надія на мир, і такий розвиток подій призводить до подальшої ескалації і, очевидно, повернення до іншого сценарію. Вчора, розуміючи складні ситуації, весь день у телефонному форматі відбувались консультації як з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, президентом Франції, канцлером Німеччини, так і з представниками Сполучених Штатів Америки, Британії. Обговорювалася ситуація і було чітко домовлено, що представники генеральних штабів України, Російської Федерації, які входять, ви знаєте, в спільний контрольний координаційний центр, це генерали, зараз від Росії Олександр Лінцов, від України Олександр Розмазнін, і представники так званих ДНР, ЛНР проведуть відеоконференцію для того, щоб безумовно забезпечити доступ представників ОБСЄ в Дебальцево і в інші напрями, але в першу чергу в Дебальцево, де зараз найбільш складна ситуація. Для цього представники спеціальної моніторингової місії, інспектори, на чолі з заступником СММ Олександром Хугом, вилетіли в район зіткнення і були готові, уже другий день фактично, готові проїхати Дебальцево. Натомість ця можливість була заблокована і представниками ДНР, ЛНР, які погрожували і в письмовому вигляді, і в різних заявах обстрілювати, продовжувати наступ, не приймали зовсім такої позиції, аж до заяв, що вони будуть йти далі в своїй наступальній операції. Таку позицію, по суті, підтримала представник Росії в цьому спільному центрі, завданням якого якраз є забезпечення моніторингу і забезпечення реалізації плану припинення вогню. Цього не було зроблено. По суті, грубе порушення попередніх домовленостей та всього пакету Мінських угод, починаючи з протоколу 5 вересня, меморандуму 19, а головне – комплексу заходів, який ввели в дію на найвищому рівні за участю президента Росії. Скориставшись перемир'ям та початком відведення важкої техніки, бойовики при підтримці Росії хочуть, по суті, оточити Дебальцево і таким чином руйнують всі можливості подальшого процесу виконання цих домовленостей. Ситуація на зараз, на жаль, не міняється. І якраз місія ОБСЄ, яка готова виїхати, я хочу подякувати, і ми хочемо подякувати місії ОБСЄ,
Вони готові в цих непростих умовах виконати свою функцію. Але вони блокуються. У зв'язку з цим ми звертаємося до країн-учасників переговорів у Мінську, Німеччини, Франції, Російської Федерації та країн Європейського Союзу і країн НАТО, які фактично дали мандат цим представникам, які вели переговори, складні переговори, досягали чіткої дорожньої карти виходу на мирний процес, які сьогодні також розуміють, що ця ескалація загрожує не тільки територіальній цілісності, суверенітету України, але й загрожує безпеці в Європі, по суті, в центрі Європи географічному, і загрожує безпеці у світі. Я хочу наголосити, що ми звертаємося також і до країн Організації з безпеки і співробітництва в Європі із вимогою висловити рішучий протест у зв'язку з блокуванням роботи спеціальної моніторингової місії ОБСЄ і закликаємо вжити всіх заходів для того, щоб ця ситуація була вирішена. Ми звертаємося до постійних представників членів Ради безпеки ООН не допустити подальшого порушення основоположних принципів і норм Організації Об'єднаних Націй та розгортання повномасштабних воєнних дій в самому центрі Європи. Шанс на мир має бути використаний, і тільки єдність цього світу і солідарність з Україною дає надію на відновлення миру. Дякую за увагу.